Ільша, Ілька, бачите? Хлопці трошки підперли і залили її з тої сторони, а далі вже воно буде триматися, далі вже ремонтом продовжувати. Ми тут проводили маніпуляції і, як бачите, жіноче гінекологічне крісло, були виїзні, до нас приїжджали лікарі і в цьому кабінеті приймав гінеколог. У будівлю сімейної амбулаторії в Широкому прилітали неодноразово. Найбільші руйнування відбулись у вересні 2022 року, розповідає акушерка Таміла Польова. Жінка із сім'єю була вимушена виїхати з селища через постійні обстріли. Повернулись після звільнення Снігурівки та одразу приступила до роботи. Медзаклад вже почали ремонтувати, втім повноцінно працювати всередині поки неможливо. Хоча нам вже відновили частково нашу амбулаторію, але це зовнішня картинка, всередині ще нічого нам не робили, але обіцяючи. Ми працюємо по селу, ходимо, надаємо людям допомогу на дому. До повномасштабного вторгнення до медиків тут зверталось до 25 людей протягом дня, нині від 5 до 8. По обладнанню на сьогоднішній день це ще питання відкрите. Ми ще не знаємо, як це все буде, але те, що у нас було, воно майже все вийшло із ладу. У Широківській громаді до повномасштабного вторгнення функціонували 2 сімейні амбулаторії та 2 фельдшерсько-акушерські пункти. На сьогоднішній день ФАПи працюють, амбулаторія працює одна в селищі Широке. Що з іншими, яка ситуація? Нема медичних працівників, поки що не повернулися. В селі Новопетровки, на жаль, поки що медичні працівники не повернулись. 8 медичних закладів працювали у Первомайській громаді до того, як 5 з них зруйнували або пошкодили обстрілами російські війська. Частина з них ремонту не підлягає, говорить начальник селищної військової адміністрації Максим Коровай. Втім, медичні послуги люди отримують. Спілкуючись із Павлом Цупою, директором комунального підприємства «Медичний центр надання медико-санітарної допомоги», значить, він з березня місяця відновлює, викликає сімейних лікарів, сімейних медсестер, які будуть здійснювати десь тричі на тиждень прийоми в Первомайському, в Білозірці і в Новомиколаївці. Цей графік ми затвердимо і будемо повідомляти людям, які дні ці лікарі будуть приїжджати. Станом на 10 березня на Миколаївщині зруйновано або пошкоджено 98 медичних закладів. Через обласну військову адміністрацію громади отримують будівельні матеріали в необхідній кількості, говорить заступник начальника Миколаївської ОВА Юрій Гранатуров. Нині збирають інформацію про всі зруйновані об'єкти. Вона інвентаризується, вона розкладається по пріоритетах. Потім робляться відповідні проєктні вже висновки і надається безпосередньо до уряду для того, щоб згідно тих пріоритетів по першочерговості, які є, восстанавлювати ці об'єкти. І окрім того, ще наші міжнародні організації, якими ми працюємо, ми їх направляємо, вони працюють над тим, щоб восстанавливати. У планах обласної влади відновлення будівель і роботи медичних закладів у всіх населених пунктах, куди повертаються жителі. Валентина Гурова, Назарій Робаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.